осінь за вікном з усіма її проявами: похмурою погодою, дощами, зниженням температури, зменшенням сонячного світла та яскравих кольорів. Більшість людей чутливі до змін у природі та здатні відчувати осінню депресію. Це коли людина впадає в відчай, щось або щось не вдається їй в житті. Сумно і взагалі не хочеться нічого робити і тяжко вставати зранку на першу пару. Примхи незайнятих людей. Може проявлятися і весіння, і, мабуть, і літня, але то, мабуть, не із-за пори року зв'язано. Ну, в принципі, тепер людей то, що фінансів немає, то де люди агресивні, телевізора багато дивляться. Психологи кажуть, осіння депресія – це психоемоційний стан людини, якому властиві типові ознаки. Пригніченим станом, відчуттям такої безнадійності, якоїсь нікчемності, нічого не цікавить людину, не відчуває інтерес до тих речей, якими цікавилась. Якщо такий стан більше, як 2 тижні, тут потрібно звертатися до спеціаліста. Ми запитали мукачівців, чи піддаються вони осінній депресії. Стараюсь не піддаватися депресіям. Властива. Робота, дом, діти, жона. І все нормально. Виявилося, 6 з 10 респондентів таки відчувають погіршення емоційного стану. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість людей, які впадають в депресію, зростає. Кожна 7 людина, яка має депресію, робить спроби суїциду. Кожна 3 людина вдається до вживання алкоголю, наркотичних якихось речовин. Тобто це дуже ризикований такий стан, який найбільше уразливою групою є вік від 20 до 45 років. Тобто якраз такий зрілий вік і найбільш працездатний, найбільш гарний в житті, скажімо так. Аби вийти з депресії, фахівці радять розібратися в причині такого стану. Мукачівці ж мають своє бачення подолання проблеми. Якісь хобі. Своє улюблене спілкування з дітьми. Сам себе мусиш успокоїти. І не обращати внимання на других. У молитві, у спокої, думати про хороше, погане відкидаю обов'язково. І стараюся зустрічатися з такими людьми, що мають таку позитивну ауру. Які би труднощі не були, у мене принцип – із усього безвихідного положення знаходити вихід. Фахівці також мають свої рекомендації щодо виходу із осінньої депресії. Перше, що має людина зробити, це усвідомити, що вона є в стані депресії. Не втікати від цього, не казати, я просто перевтомився, чи я сам справлюсь. Скажу, тут є такий термін 2 тижні. Якщо ти не справляєшся 2 тижні сам, використовуючи якісь зустрічі з друзями, говорити про це, так, настроювати себе, що я хочу, так. Тут головне, як ти сам рефлексуєш, як ти сам ставишся до цього. Якщо ти усвідомив, то тут треба не ставити питання, чому це трапилось зі мною, за що, що я такого зробив, а що до цього привело, як з цього вийти. І це вже буде першим таким кроком. Якщо за 2 тижні не вдалося подолати депресивний стан, психологи радять звернутися до лікарів. І вже вони рекомендуватимуть, чи медикаментозне лікування, чи психотерапію. Залежить від того, яка саме депресія. Головне – не пускати на самоплив.